Ми вітаємо усім глядачам на парламентському проєкт «За чи проти». Сьогодні про міжнародні виклики для України говоримо із гостем нашого ефіру. Вітайте, це народний депутат України, представник фракції «Самопоміч» у парламенті Сергій Кіраль. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня, Христос хрещається. Так, вас також зі святом. Отже, чи згодні ви з переважною думкою вітчизняних експертів, що саме 17-й рік стане найважчим роком для української дипломатії? Що саме тоді слід мати на увазі? Ну, це буде непростий рік, ми всі розуміємо чому, в зв'язку з тими змінами, які сьогодні відбуваються в керівництві тих країн, які ми ще донедавна вважали нашими беззаперечними партнерами, стратегічними партнерами. Я маю на увазі в першу чергу Сполучені Штати і вибори президента, нового президента Сполучених Штатів від республіканської партії пана Трампа. Це також ті вибори, які вже відбулися, які дещо міняють ситуацію в Східній і Центральній Європі. В першу чергу це вибори в Молдові, де було обрано новим президентом Додона, який є абсолютно відверто проросійським і ще до виборів заявляв, що, скажімо, він нічим не відрізняється від Путіна. Тільки Путін на той момент був президентом, а він тоді ще ні, тільки кандидатом. І коли він стане президентом, буде робити все те ж саме, що Путін, і його останній візит до Москви, перший візит за 9 років стосунків між Молдовою і Росією, абсолютно продемонстрував послідовність от такої його проросійської політики. Це і заяви найближчим часом відмовитись від договору вільної торгівлі з Європейським Союзом, від асоціації з Європейським Союзом, і вступити до Євроазійського так званого митного союзу, який ініційований був Путіним Росією. Це також вибори в Болгарії, де до влади прийшов також проросійський досить керівник цієї країни. Тому от в цих умовах і ті вибори, які ще мають відбутися у Франції, Німеччині і, можливо, ряду інших країн Європейського Союзу, я думаю, що перед нашою дипломатією, зокрема, в першу чергу перед президентом країни, стоять дуже і дуже серйозні завдання, і потрібно тут використовувати всі і вміння, і, можливо, навіть і ресурси для того, щоб все-таки зберегти ті позиції, в першу чергу, в міжнародному співтоваристві, підтримки України і позиції України у її війні з Росією, агресії російської, які ми, ну, нам такою важкою працею, зокрема, і нам, народним депутатам, членам делегації ПАРЕ, інших міжпарламентських делегацій, вдавалося здобувати в попередньому році. Пане Сергію, а наскільки реально цю позицію зберігти, от як ви кажете, ці зміни, про які ви згадали, вони можуть не позначитися на перебігу того ж Мінського процесу? Ну, до самого Мінського процесу, знаєте, у нас, як і від фракції «Самопоміч», є дуже багато застережень і зауважень. Я хочу нагадати, що, на нашу думку, наша позиція є однозначною. Мінські угоди – це угоди про перемир'я, це угоди, якими нам вдалося зупинити це кровопролиття, яке відбувалося за активної участі російських військ, військ російської регулярної армії, це і Дебальцево, і Ловайськ, і сотні загиблих з нашого боку, наших військових. І саме так, як на угоду про перемир'я, потрібно її трактувати. Якщо ми подивимося приклад інших воєн, це і Друга світова, і Перша світова, завжди після угоди про перемир'я відбувався досить тривалий, довгий процес обговорень, переговорів про укладення мирних угод, де, власне, і було передбачено, передбачалися ті умови деокупації, звільнення окупованих територій, повернення їх під юрисдикцію суверенних держав, про, відповідно, проведення різних чисток, розслідувань, злочинів, в тому числі військових злочинів, де відновлення державного устрою, роботи державних інституцій, компенсації, інших речей. Тобто це є, на нашу думку, на мою думку, зокрема, це повинен бути абсолютно інший формат. Натомість, я розумію також, що це дозволяє сьогодні нам вигравати час,
в тому числі враховуючи досить складну ситуацію, яку зараз ми бачимо і в Сполучених Штатах, і, зокрема, в Європейському співтоваристві в зв'язку із міграційною кризою. Але це жодним чином не повинно впливати на відстоювання, в першу чергу, вимог міжнародного права, принципів і цінностей, дотримання тих безпекових і інших принципів і поваги до кордонів і інтересів суверенних держав. Тому що, якщо ми почнемо відступати від цих принципів, це поставить під сумнів взагалі існування всього світового порядку і тих домовленостей, які ще були закладені після Другої світової війни. Тут цікаво, що депутати з вашої фракції вимагають прийняти стосовно окремих районів Донецької і Луганської областей рішення схоже на рішення, яке було прийнято парламентом по відношенням до Криму. Що змінить статус окупованих чи тимчасово окупованих територій? Це в першу чергу це дуже важливе рішення з точки зору нашої власної внутрішньої позиції України як держави, частина території, яка є окупованою. Це є, скажімо, називати речі своїми іменами. Це абсолютно інший статус зразу буде цієї території. Ми не можемо сьогодні, коли фактично територія окупована, говорити, що там проводиться якась антитерористична операція. Я скажу більше, що враховуючи цю ситуацію, ми сьогодні маємо рішення уряду, затверджене прийняти 11 січня про затвердження так званого плану заходів, які стосуються чомусь в першу чергу окупованих територій, не територій, які, як дуже довго нам розповідали, потрібно реінтегровувати, які є звільненими, які знаходяться під контролем української влади. Тому що там теж чимало проблем. Однозначно, там проблеми і з інфраструктурою, і соціальній, і гуманітарній сфері. Але які стосуються, наприклад, управління заходів з управління підприємств на окупованих територіях, вирішення якихось соціальних інших проблем на окупованих територіях. Що це таке? Так? Чи не є це, знову ж таки, тим ж самим російським планом прихованої реінтеграції цих територій без, власне, вирішення цілого комплексу безпекових і інших проблем? А в реалізації такого плану, затвердженого урядом, які ризики ви вбачаєте? Ризики надзвичайно величезні, вплоть до того, і це вже навіть, якщо перечитати цей план, ми бачимо маніпуляції з тим, що ми це вже не називаємо війною з Росією, а збройним конфліктом в Східній Україні. Тобто, що можливо навіть таке, що може бути так статися, що через якийсь певний час це виявиться, що це не була російська агресія, що це була якась вітчизняна війна, тобто громадянська війна, конфлікт між різними сторонами в межах країни. І Росія, яка сьогодні є агресором і яка стоїть за цією війною, за цими смертями, і які також привели до величезних збитків, в тому числі державі України, виявиться так, що вона не буде мати до цього жодного відношення, і ми не зможемо її притягнути до будь-якої відповідальності в усіх міжнародних і інших судових процесах. Це є, на нашу думку, не просто проблема, це є ситуація, яка межує з державною зрадою. І ми про це говорили вчора, зокрема, у виступі пані Оксани Сироїд, і вся наша фракція підтримує цю позицію, що не потрібно негайно, ми звернулися з вимогою до уряду, негайно переглянути це своє рішення і до президента України в тому числі, щоб ми не допускали своїми ж руками реалізації російського путінського плану в нашій державі. Цікаво, що паралельно з цим, з початку 2017 року, українцям активно нав'язуються ідеї стосовно виконання Україною того ж Мінського плану, а лунають ідеї забути на певний період, чи взагалі відмовитися від ідеї повернення Криму і навіть переглянути свої прагнення щодо членства у ЄС та НАТО.
все це, як ви розглядаєте, яка ваша реакція? Я думаю, що це різні сценарії, різні спроби агентів Кремля, якими, до речі, ніхто не займається і не займався, і в тому числі і після Майдану, і в останніх 3 роки, які себе вільно почувають. І, на жаль, Генеральна прокуратура і Служба безпеки України, на мою думку, тут однозначно недоопрацьовують. Це є різні такі, знаєте, тести на те, на що може погодитись чи не погодитись та чи інша еліта політична, існуюча так звана українська, чи що може сприймати чи не сприйматися українським громадянським суспільством і інші речі. Ці спроби потрібно відслідковувати, виводити їх на публічність, говорити про ті загрози, до яких вони ведуть, і однозначно не вестися на ці провокації. Зокрема, ми знаємо про статтю, яка з'явилася за авторством олігарха Пінчука в одному з міжнародних видань, про те, що, власне, що в Україні, можливо, потрібно погодитись з тим, що Крим російський або там якось тимчасово російський. Тобто я взагалі не розумію, як можна про це якимось чином говорити. Я вважаю, і на думку нашої фракції, ми в першу чергу виграємо, як Україна, як держава, своєю непримиримою жорсткою позицією у відстоюванні вимог і принципів міжнародного права, своїх державних інтересів. І тоді таким чином, не про те, що говорить пан Пінчук, йти на якісь поступки і таким чином ніби допомагати нашим партнерам, допомогти нам, а власне через відстоювання принципів і жорстких позицій по відстоюванню міжнародного права, ми допоможемо нашим партнерам допомогти нам і залишатися на нашому боці. Пане Сергію, але одна справа, коли таку думку озвучують представники великого капіталу, такі як, приміром, Віктор Пінчук, і зовсім інша, коли її озвучують чинні народні депутати, які, зокрема, і намагаються приймати активну участь у цьому процесі. От як ви трактуєте такі заяви своїх колег? Це альтернативна політична думка, чи все ж таки тут також елемент якоїсь державної зради, чи якоїсь роботи не на користь України? Ну, мені важко, звичайно, говорити про справжні мотиви і наміри колег-депутатів. Ви знаєте, народний депутат – це, в першу чергу, політик, який має право, гарантоване йому Конституцією, на власну думку. Але зрозуміло, що коли йдеться про державні інтереси, про суверенітет і територіальну цілісність країни, це вже питання, яке потрібно і має розглядатися відповідними компетентними органами, в тому числі і профільними комітетами з нацбезпеки, регламентного комітету Верховної Ради України. Я знаю, що таке одне з таких подібних засідань відбувалося вже вчора, і на яке були запрошені представники Служби безпеки України, і вони давали пояснення і давали інформацію, хто має право, наприклад, працювати і брати участь в зустрічах контактної групи по Мінському процесу, хто уповноважений, на кого є офіційні документи. Тому подивимося, якими будуть висновки, зокрема, і самого комітету, які будуть заяви з цього приводу і Служби безпеки України. Але однозначно, що ми не повинні, власне, нашими руками допомагати Путіну реалізувати ту політику, яку він вже реалізує з часів свого президентства. Так, це перетворити Україну на придаток, російський придаток, сферу своїх інтересів, свого впливу через ті чи інші кроки його ж агентів на українській території. І ми повинні такі спроби виявляти і про них говорити, і заручатися підтримкою, в тому числі громадськості. А коли такі заяви озвучує ймовірний майбутній президент такої країни, як Франція, пам'ятаєте, яка бурхлива була реакція на заяви Марін Лі Пен? От як тут Україні діяти? Вдаватися до якихось жорстких кроків? Ну, ви знаєте, що Марін Лі Пен, наскільки я пригадую, Служба безпеки, власне, України, тут і МЗС оперативно відреагували, визнали її персоною нон-грата, тобто не в'їзною на територію України.
Зрозуміло, але треба розуміти, що Марін Ле Пен – це є людина, яка очолює праворадикальну все-таки політичну партію «Національний фронт» Франції. І говорити про те, що вона є майбутнім президентом Франції, ще надто передчасно. Зокрема, вчора з'явилися нові рейтинги і статті в французькій пресі. Зараз набирає обертів інший кандидат, зокрема, пан Макрон, колишній міністр економіки Франції, набирає популярності. Це молода людина проєвропейського спрямування, який ще поки що не висловлювався стосовно своєї позиції щодо війни між Росією та Україною. Я думаю, що робиться свідомо, тому що Франція, французьке суспільство, на жаль, не є добре поінформованим про те, що відбувається на Сході. Так? Вони переймаються власними проблемами, а проблем в них достатньо. Це проблеми із нелегальною міграцією, і з погіршенням економічної ситуації, соціальних стандартів. Тому побачимо, подивимося. Я думаю, що ми будемо ще спостерігати багато сюрпризів. Пане Сергію, але все ж таки Україна має мати альтернативний план на випадок, якщо от розвинені демократичні країни будуть якісь спроби щодо визнання Криму російським, чи якісь зрушення от в цьому питанні не на користь України? Ми повинні бути ще раз активними і мудрими у реалізації своєї зовнішньої політики. І реалізовувати її, створюючи відповідні альянси з тими країнами, які є і будуть і залишаються нашими партнерами. І я би ще хотів наголосити, що, на жаль, і Міністерство закордонних справ, і міністр, зокрема, до сьогодні не використовує всіх можливих ресурсів, які є в його наявності. Я маю на увазі в тому числі і величезну громаду української діаспори. Українців є багато не тільки в Сполучених Штатах і в Канаді, але й в тій ж самій Франції, в Німеччині, Великобританії, де позиція на підтримку України не є такою однозначною, де потрібно працювати не лише на рівні міждержавних контактів з колегами, але й на рівні роботи з громадськістю, з громадськими організаціями, з медіа, з політичними партіями. Тобто це є цей обсяг роботи, яке міністерство саме просто не подужує. Так? І для цього кожен українець, який є мешканцем цієї країни, має стати нашим агентом, нашим послом, який буде доносити власне наші українські національні інтереси до кожного громадянина своєї країни. Пане Сергію, це ми з вами говоримо здебільшого так про глобальні речі, глобальні стратегії. А як бути от в таких конкретних предметних речах, як торгівля? От, приміром, перший в цьому році політичний скандал саме в парламенті спричинили різні бачення в уряді і в парламенті стосовно таких речей, як мораторій на ліс кругляк, на експорт лісу в Європейський Союз. Яку позицію ми тут маємо відстоювати? Не зашкодити, зокрема, іншим політичним процесам. Знаєте, парламент і депутати дуже часто змушені приймати ті закони або вчиняти ті дії, коли, на жаль, їх не вчиняє уряд, як інституція, як структура, яка відповідає за виконавчу гілку влади і в першу чергу повинна ініціювати різні програми і ті ж самі законодавчі акти для підтримки тих чи інших речей. Особливо, коли це стосується захисту національних інтересів, національних виробників і створення в Україні особливо галузей з високою доданою вартістю. Ми всі розуміємо, що до сьогодні ми залишаємося доволі сировинною країною, якщо подивитися на структуру експорту українського. Тому тут потрібно дійсно зрозуміти, які ми маємо проблеми з цим законом і з повною забороною експорту з європейськими колегами, тому що не потрібно також дивитися через рожеві окуляри, так, ідеалізувати наших партнерів у Європі. Вони також захищають свої інтереси, своїх товаровиробників, зокрема в деревообробній і особливо в мебельній галузі. І зрозуміло, що вони хочуть взагалі без будь-яких обмежень користуватися доволі дешевим лісовим фондом, який пропонує Україна.
Але, зрозуміло, потрібно шукати цей золотий баланс. Я вірю і хотів би висловити доволі сильну підтримку заступнику міністра економіки, якраз торговому представнику України пані Микольській. Я вважаю, що в даній ситуації вона мала би займати більш активну позицію і виступити своєрідним арбітром, як людина, яка добре розбирається в міжнародних угодах, які підписала, уклала Україна, або над якими Україна сьогодні працює в сфері торгівлі та експорту, а також тих лімітах, обмеженнях, які нас стосуються, і знайти, власне, цей компромісний варіант. Якщо потрібно, ми будемо готові розглянути його у вигляді змін чи нового закону, але який розблокує нам, або принаймні не заблокує також ту допомогу або ті кошти, які пропонує сьогодні Європейський Союз для того, щоб ми могли розвиватися як в першу чергу як конкурентно здатна економіка. Пане Сергію, на жаль, маємо завершувати. Я вам дуже дякую за цікаву розмову і ще раз вас зі святом. Дякую вам. Сергій Кіраль, народний депутат України, представник фракції «Самопоміч», був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.